різних кутках Європи живуть тролі, циклопи, пікси, нікси, чарівниці. Їх усіх не полічить. А на заході і сході стоять у парку і у саді журботні гіпсові лісовички. Подорожжі на навальничні хмари. Несі нас, хмара, бо нам потрібна мікстура, яка вилічить лісовичков. Одинадцятая серія. Солома Василіка. Пікулік, гэта тая краіна, дзе жыве Василік? Україна, Україна, розумієш? Ми шукаємо тут солому Василіка. О, вон там Київ, а не де тут повинно бути містечко Васильків. Йоечки, але гэта як шукати солому і голку у стозі сена. А свірик, у нас же ёсць палочка-шукалочка. Калі яна пачне варушыцца, ми будем ведаць, што даляцелі на месца. Правда, Ягіня? А той Василік, хто ён такі? Пэўна, нейкі мясцовы дамавік. Прадзед некалі казаў мне, што ён жыве ў хляве ці ў аборы, і што ён апякуецца хатняй жывёлай. Пікулік, а ты не бачыў на той мапе якога-небудзь асвіркава ці пікулікавіцаў ці ягінава? Гэта несправядліва, што ў Васіліка ёсць сваё мястэчка, а ў нас няма. Ой, приземляемся. Нарешті. Ну, конік, давай. А тепер увага. Отважний джигіт Діма зробить сальто-мортале. Вийшла. Далей, Карусь. Ти думаєш, я так само так умію? Ди ну, я ще звалюся. Алло, як там? Ён прийде тільки пізно увечері. Ну, добре, синок. Ось так здивиться наш Діма. Так, я після усього позвоню. Ага. Мені мруяться нейкі нябогі. Дзяцінію на старыя гады. А гэта што? Карусь, обжора, ты жор усё сена. Палочка трасецца, тут. Яна показала на гэты сноп. Хутка бярэм гэтую салому і... Ой, ногі. Ногі. Ой, Карусь, змілуйся. А вы кто такие? Спокойно, мы тут пролетом. Поляки. Лесовички с Польши, у нас тут миссия. Задание у нас тут. Я бачу, вы тут не одни. Ягиня, наша добрая ведьмарка, а Василик тутейши. У ясли. Ягиня? С конгрессу? Голубка ты моя, твоя микстура усіх блох погнала со двора. Василік вельмі табе удзячны. Василік, бабуля распавядала пра цябе. Гэта ты сікаеш у малако, каб яно скісла. Што за глупствы? Я проста дбаю пра ўсю жывёлу ў аборы. Мы прыляцелі па тваю салому для дэгіпсатара. Дэгіпсатар? Навошта ён вам?
Один Василиск переменил інших лисвичков у гипсовые фигуры. Василиск? Ага, а дегіпсатор допоможе знять з їх чари. У нас уже шмат складников з усей Європи. Волосли, черепи, луска, Нікса. Люстра гномов, гузик лятуса, сміхопічого кабаутера. Я пам'ятаю той рецепт. Яще стужка дуенде з Іспанії, ключ гэтага маначеллю з Італії. Моцна штука. Діма, вячерець. Іду, бабуля. Я зараз вернуся. Алло, сьогодні увечер ви забираєте Каруся? Тяжка праця його чекає. Що? Дасть ради, ми чекаємо. Карусь, нехто приїде по тебе увечері, ти будеш тяжко працювати. Я так хотів, каб ти виступав у цирку джигітов. Джигіти – це такі циркачі, що їздять на конях, не тримаючись. Я не супер, я 10 разів був на їхніх виступах. Утякай, конік. Дімка, ходи вже. Драпаєм. Вячера стыне. Ледь не застукала нас. Капелюх! Карусь, Жор! Нам потрібна солома, а не капелюш. Ой, але той капелюш був з той соломи, яку ви шукаєте. Тепер треба назбирати соломи на лисий пожні. А гэта далёка? Недалёка. Я старий, у потімках нічого не бачу, але Карусь завязе вас туди. Карусь, завязеш нас? Солома понясе яго. А ти почекаєш нас тут і Діму так само? Менавіта. Не тягніте за бродь, бо учаче. А гэта што? Ёечкі. Осторожна. Солома. Давай, збирай. Моя спіна. А ёечкі. Полягчала? Та ти за працу. Святло! Хавайся хутка! Почекай! Ой, вогнище на дорозі? Калі конь утякає, гэта я ще зрозуміла, але капалки бегалі. О, уже приехал? Ну, теперь мы у... У великих хлопотах. Ну, ось. Солому мы знаешь ли, а як теперь отшукать дорогу до стайни? Як ты это зробил? У стайню! А я гиня? Я натрапить за нами. У яе ёсць мапа і палачка-шукалачка. Ну, не бойся. А раптом нагу паломіш у такой цемры. Спакойна, спакойна. Стой. Я просто хачу адвесці цябе ў тваю стайню. Эй, куды ты? Нічога сабе. Адзеўся. На заданні. А Карусь? Просто улёт! Вядома, лятучая солома! Удалося! Цяпер хутка дайте мне крыху на капелюш. А дзе Карусь і Ягіня? Мы не ведаем, нас панесла солома, а яны засталіся там. О, не! Діма, я спляту табе капелюш з маёй соломы. Калі ты яго надзенеш на галаву, цябе занесе да Каруся. Зараз будзе гатовы.
Але ти покинеш нам пару соломин, бо ми маємо зробити дегіпсатор. Конік мой, я не віддам його на тяжкую працю. А, ти, відаць, Діма. Я шмат чув про тебе. І ти про мене, наколькі я бачу, так само. Гэтага коня більш тренувати не треба. Ён готовий до виступу і може застатися у стайні. Твої батьки просили мене, каб я узяв тебе у нашу команду. Ми можемо почати тренуватися після вакацій. Відомо, коли ти захочеш. Ура! Тебе чекає тяжка праця. Завязі Каруся у стайню, а я запрошаю на гарбату. Якого чорта? Знову гэті палки? А у мене буде строй, як у джигіта? Ну, коли ти будеш систематично тренуватися, дик обов'язково? Пакуль. Бярыце, цяпер вы ляціце ў Нарвегію. Навошта нам у Нарвегію? Паўсянку нісы да дэгіпсатара. Паўсянку? Цярпець не магу аўсянкі. А ведаеш, пікулік, салома саломы, але лепшага ложка за нашу хмару няма.